У нас сьогодні у студії з'явилася нарешті акторка музично-драматичного театру, молодий режисер Анастасія Кузик. Настенько, вітаємо вас в нашій студії. Добрий вечір. Я хочу відразу сказати, що щороку Міністерство культури проводить конкурс претендентів на отримання грантів президента України. Молодим діячам в галузі театрального мистецтва, молодим письменникам, майстрам народного мистецтва для створення і реалізації творчих планів. Наш театр подав таку заявку і тебе як претендента, і ти виграла цей грант. Так, це для нас велика несподіванка. Коли тобі повідомили про це? Буквально тиждень назад. Що означає цей грант? Це виділення певних коштів? Так, це означає, що ми взуємо, одягнемо артистів, буде у нас якась колосальна декорація, я сподіваюся на це, ми якраз працюємо з художником. І, власне, ну, для втілення наших ідей. Ідея так. У тебе є, ти хочеш поставити на сцені музично-драматичного театру виставу «Наймичка» за Карпенко Карем, так? Так, так. Ви вже якось готувалися до цієї вистави, чи це тільки плани? Ну, нам запропонували подати на грант, так як в мене є невелика команда. От художник Максим Лапко, я йому зателефонувала, кажу: «Максим, тут є така тема». Ми дуже довго говорили, моніторили, що може зацікавити міністерство. Mm-hmm. І потім вирішили, що, можливо, це буде українська класика. Потім згадали про «Наймичку». «Наймичка» майже в жодному театрі є, здається, дві постановки в Києві. І ця п'єса, вона ніби як непомічена. Mm-hmm. І вирішили її розробити. Коли повідомили про те, що треба готувати ці всі документи і цю ідею? Тобто скільки у вас часу було на підготовку? Близько місяця. Близько угу. місяця. Це багато чи не багато для того, щоб створити ідею? Як сказати? Ну, власне, треба було, найскладніше, треба було придумати, що саме ми, на що нам саме, яку ідею ми подамо. Угу. Тобто на що вибором, нам потрібні кошти. Так, з вибором матеріалу, а потім вже, відходячи від того, приблизний план. Я думаю, що тут Андрій Ренатович трошечки вписався, так, і тобі дав якусь пропозицію, чи ні? Ну, він сказав, подавай на грант. Ми не обговорювали саме, яку ми п'єсу, який матеріал будемо брати. А потім, коли я вже повідомила, що «Наймичка», він сказав, ну, «Наймичка», так «Наймичка», хай буде. Це твір із класики. Чи буде він класичний, чи вже, власне, з модерними певними вкрапленнями? Я гадаю, що з модерними. Ну, якщо ви гадаєте, то, мабуть, так і буде. В нашому театрі все з модерними, все на сучасний лад, навіть той же «Вій», да, «Докудрама» за Наталією Ворожбит, все там зроблено. Насправді, для нас несподіванка в тому була, на гранту ми заповнили, ну, чекаємо, там, пройдемо, не пройдемо. А, власне, коли ми прийшли, це на нас так звалилося, як сніг на голову. І так, куди, що далі робити, як, де, і вже треба починати працювати. Я хочу сказати, що Настя як актор в нашому музично-драматичному театрі, але режисер, ти просто закінчила заочне відділення ось так. В цьому році буквально, угу. так? Так, так. Дипломна робота Анастасії була вистава «Невчасно» за драматургією сучасної драматурга, так? Ланара. Вона приїздила до міста Чернігова. Так. Ми мали таку нагоду поспілкуватися тоді з тобою, коли була прем'єра. І ми побачили, як це все відбувалося. Зараз хочемо показати невеличкий сюжет. Щоб іначе телеглядачі теж побачили. Познайомились, так. Любов до творчості передається з генами. Це підтвердила акторка драми музично-драматичного театру, донька відомого в Україні режисера, який також працював в стінах нашого театру, Сергія Кузика, Анастасія. 27 листопада на білій сцені відбулася прем'єра вистави на п'єсу автора Ланера «Невчасно». Це перша робота дівчини, яка, до речі, працює тут недавно. Переїхала до Чернігова спільно ще з одним актором Сергієм Лефором з містечка Коломия Івано-Франківської області. Вони попросились до нас на роботу. Були перемовини з художнім керівником, з Бакіровим, тривалий час, і прийняли рішення взяти їх трупу на посаду акторів драми. Але, як з'ясувалося, що Настя, вона закінчує Національний університет імені Карпенка Карого за спеціальністю режисура. Ну і, проговоривши це з художнім керівником,
ми пішли на зустріч, щоб людина зробила цю виставу невчасно, щоб це була її як дипломна робота. Це дипломна робота Анастасії, згідно з якою постановка мала відбутися на так званій малій сцені, де значно скорочується відстань між акторами та глядачем. Жанр бажано комедійний, а драматургія – сучасна українська. Ми шукали довго, матеріал шукали, і потім випадково ми знайшли на сайті в розділі «Фантастичні п'єси» Лани Рани «Вчасно». Я подумала, що цей матеріал міг би стати чудовою красою білої сцени. Дівчина зателефонувала автору, аби запитати дозволу, і отримала так. Більше того, драматург Ланара особисто зі столиці приїхала подивитися та оцінити виставу. Взагалі-то, каже, вона як письменник радіє, коли її п'єси помічають, цікавляться ними і надихаються режисери. Невчасно – це інтригуюча життєрадісна історія про віру в себе, в свою індивідуальність. Автор, коли писала текст, вивчала поведінку чоловіків, які переживають кризовий момент. Мені хотілося надихнути людей, що ну не все пропало. Треба жити, треба щось собі відкривати. Тим більше, що ми зараз живемо в такий складний час, коли хлопці повертаються з АТО, вони ну якось себе ніби не шукають якесь розчарування, і ну в нас проблема з самогубствами. І мені хочеться, щоб була та рука Янгола, яка буде допомагати цим людям і допоможе переосмислити життя. Цією виставою, якби з нашою творчою командою, ми би хотіли сказати людям те, що ніколи не треба вішати носа, треба завжди собі давати другий шанс. І інколи відповіді знаходяться в нас прямо перед очима, але ми не хочемо на них звертати уваги. Акторів на ролі Анастасія обрала сама і відразу ж знала, кого запросити. Образ чоловіка, який розчарувався в житті, виконує Микола Лемешко. Янгола – охоронця Дмитро Літашов, який відразу погодився допомогти колезі. Класичний ангел. Я не класичний янгол, хоча хто знає, яким повинен бути взагалі янгол. Я, власне, не з білими крилами, не маю німбу над головою. У нас є свої рішення. Режисер так бачить янгола. Він в такому образі прийшов до нашого головного героя. Прийшов к нашому головному герою. Розумію. Ні! Зараз! Не розумієш. От ти там маєш мотузку. А мені вже через 5 років хотілося повіситися та звільнитися від твоєї каторжної щастя долі супроводжувати тебе. Але я янгол. У мене такі штуки не проходять. Це у вас у смертних. Ви можете повіситись, стрибнути з даху, вени різати. Більш інше. А може гахнеш звисоки, а? Ну там менше дії, жодні предмети для цього не потрібні. Чи сподобається вистава невчасно комісії вишу, яка оцінюватиме роботу, покаже час. Але вже зараз вона включена до репертуару шевченківців. Я сподіваюся, що сподобалось з комісії, бо сюжет, в принципі, такий вже трошки, як його сказати, давнуватий. Сподобалось? Сподобалось. Дипломно захистив. Так. Звісно, було дуже багато питань, але я цю роботу відстояла. Все гаразд. А які були питання? Щось не сподобалось, може? Ні. Ну там стосовно жанру, наприклад, сценографії, втілення, який в нас стиль. Про жанр мені цікаво. Тут сказано було, що це фантастична п'єса. Це жанр, наскільки я розумію, чи якість того, що п'єса реально класна? Ну, мені здається, що сам драматург Лана Ра, вона спеціально зробила цей акцент, що фантастична п'єса. Бо сама ситуація фантастична. Янголи, вони, в принципі, так не приходять до нас. Такий магічний реаліст, наскільки я розумію. Так, є щось саме таке. Свій вклад в цю виставу зробив і Андрій Бакіров. Так, цю виставу, в постановку цієї вистави він якось допомагав, наводив тебе на правильний шлях, підказував. Ну, звісно, ми багато говорили, це дуже цікаво. Інколи буває так, ну, порадитись. Треба завжди, якщо в чомусь не впевнений, можна прийти спокійно порадитись. Це мені дуже подобається. Тобто, якщо в мене виникають питання, мені їх треба вирішити, я можу в будь-який час це зробити. Так?
Це було зроблено на білій сцені, а на великій сцені нашого театру треба, ну, там, треба робити багато дуже декорацій і залучати ще більше акторів і так далі. Ну, тобто ти вже маєш на меті когось поставити в цю виставу наймичка? Вже знаєш, кого із акторів ти будеш залучати? Так, але це секрет. Отак. Ну, хоча б натякни якось трошки. У нас всі актори дуже прекрасні, чудові, талановиті. І тому я гадаю, що у нас на наймичку збереться дуже хороша команда. Мене ось дуже інтригує, чи буде використаний в наймичці один актор драмтеатру, який для тебе особливий? Хороше питання і складне. Так, я зрозуміла, що це про Сергія Лефора. Так, йому вже, до речі, з ним працювали над одною виставою. Він цікаво працює. Дуже складно, правда, звісно. Але, в принципі, ці всі сімейні питання ми лишаємо вдома. А в театрі ми, справді, працюємо як команда. Мені хочеться, щоб ви зробили для нашої програми певне виключення і завітали якось до нас попрацювати в нашу передачу, але разом уже. Бо ми, в принципі, хочемо, щоб сімейні пари постійно до нас сюди завітали, заходили і, власне, ми говорили про те, як вони проводять свої вечори. Домовились, Настю? Ну, дякую за запрошення. Треба буде узгодити. Сергій сьогодні не зміг до нас прийти з однієї причини тільки, тому що сьогодні в музично-драматичному театрі святковий концерт, і він там залучений. Так. А Анастасія була вільна, тому до нас прийшла і приєдналася. І ми тобі дуже за це вдячні. Я хочу ще запитати про виставу «Тимчасно». До цієї вистави приєдналися досвідчені актори, це Дмитро Літашов і Микола Ламешко. Вони відразу відгукнулися на твою пропозицію, як казав Діма сам, так? Ну, можливо, б десь і не погодився, так? Можливо, б і вистава трохи там чи подобається, чи не подобається, але він тут закрив очі і пішов тобі допомагати. Ну, як сказати, розподіл ролей – це вже 50% успіху, бо як ти, кого ти собі побачиш, який цей розподіл буде, така в тебе буде і вистава. Коли я прочитала п'єсу, я зрозуміла, що вона підходить, вона цікава, з нею можна працювати, і одразу в мене так, хто б це міг зіграти? Я так подумала, так, Дмитро, Микола, клас. От, тобто, по такому самому принципу, в наймичку, в принципі, в майбутньому п'єсу будуть ролі підбиратися. Діма просто грає такі комічні ролі, здебільшого комічні ролі він грає, тому зараз те, що ми побачили, ну, якби Янгол, але не Янгол. Як, ну, це так було задумано, створити такого Янгола з чорними крилами? Ну так, нам хотілося якраз відійти від цього такого канону і підійти до цього нестандартно, і щоб було, наприклад, молодим людям ще цікавіше, тому що зараз, наприклад, всякі мультфільми, серіали, вони якось заманюють якимись цікавими трактуваннями героїв. І, власне, теж з приводу мухи, чого Янгол муха, він у нас не просто з чорними крилами, от яке от життя в Миколи Бордюрного, такий до нього і Янгол прилетів. І тому вам хотілося теж таку нотку вкласти. Пані Анастасія, ми бажаємо тобі побільше яскравих вистав, гарних ролей, гарного колективу цього творчого натхнення. І дякую. З нетерпінням будемо чекати на твої варіації на тему наймички. То, звісно ж, я прийду на твою виставу, подивлюся. Ти погрожує, що не можу зрозуміти. Я думаю, Анастасія буде напроти, правда? Так, звісно, приходьте. Так, ми нагадуємо, що в нас в студії була Анастасія Кузик. Це наш актор музично-драматичного театру і молодий режисер.